Погнали розбирати пост шоу проекту Холостячка, як вийти заміж, а саме життя після проекту. І оскільки це психологічний огляд, відповів нам запитання, в чому смисл взагалі цього проекту? І перчинку на сам початок. Діма таки швидше за все з цією шефер, тому що він зізнався, що він з дівчиною, що живе у під'їзді злати. А як же злата і задворний? Повернувся бумеранг. Злата лишає Діму. А задворний лишає злату. А я казала, що він не готовий. Він навіть у редакторів запитував а чи можна не робити пропозицію? Зі студії він втік, тому що його виставили негідником. Єдина шторхва його захищала, що він не готовий до сімейного будинку зі златою, тому що в нього менші доходи, йому ніяково, йому закидали, що він неправильно покинув злату. Але тут немає правильної відповіді. Найменш болючіше це обрізати різко і більше не бачитись, щоб людині було легше не ядрити рану. Чому взагалі навчає цей проект, що холостячка має право мати гарем, всіх ображати, робити боляче і нічого за це не буде, чи так само Холостяк? Якщо холостяк з усіма цілується, то йому нічого, а якщо холостячка, то на неї одразу хейт. Тому що це дискримінація жінки. Жінкам дійсно, на жаль, стереотипно менше можна, ніж чоловікам. Наше суспільство ще не доросло за кордоном, наприклад, холостяк гей і вибирає серед чоловіків, а не жінок. Ви готові до такого? Смисл в цій передачі, якщо всі учасники після неї лікуються Ну, умовно, ходять до психолога. А смисл в тому, що у всі часи. Людям потрібен був хліб і видовище. Раніше це були гладіатори, які билися на смерть, а зараз це гладіатори, які розкривають душу на всю країну. Я б не хотіла після розставання зустрічатися з колишнім в студії ще й з ним якось виясняти стосунки, розказувати, як це було, мило спілкуватися. А вони дійсно емоційні гладіатори. І як би це боляче не було, ми це дивимося, бо це цікаво. І найголовніше питання з ким же злата? Зараз вона товаришує з Тарапатою, але він потрапив у вічну френд-зону. На жаль, хоч злата й називає це побаченням. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали, чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати.